Я Володимир, я займаюся тиловим забезпеченням. Мене звуть Михайло, я начальник командного пункту. Мене звати Павло, я начальник радіолокаційної станції 35D6. Я Микола, начальник штабу радіотехнічного батальйону. Я Тетяна, я бойовий медик. Я Микола, я стрілець-зенітник ПЗРК «Ігла-1». Я Денис, я навідник зенітно-кулеметної установки. Я Сніжана, планшетист. Я Петро, офіцер зенітно-ракетних військ. Я Сергій, я командир радіотехнічної батареї ТЕС-300. Я Тарас, я обслуговую авіаційні двигуни. Я Валентин, я льотчик-винищувач. Повітряні сили – це багатотисячний колектив відданих справі людей, вартових українського неба, які щодня і щоночі боронять державу від окупанта. З Днем Незалежності, Україна! Разом до перемоги!